7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Не вчухають обстріли українських позицій на Донбасі. Минулої доби на Маріупольському напрямку у районі Павлополя та Широкиного російські найманці гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Біля Лебединського ворог атакував наших захисників з мінометів 82-го калібру. На передовій побувала напередодні наша знімальна група. Це південно-східні околиці Мар'їнки. Хащами та покинутими будинками, часом перебігаючи відкриті ділянки, наближаємося до нульових позицій. Під двері по одному сидувало тут кінець. До передових позицій бойовиків кілька сотень метрів. Усе прострілюють ворожі снайпери. Сильно башку не висунеш, тому що снайпера одразу знімуть. Проте останнім часом супротивник знахабнів, підходить впритул. Ну скільки тут? Ну 12 метрів. От зеленка, от тут от вибивали з двох позицій. А скільки їх було? Два чоловіка. Вибивали відсюди, ну гранати кидали. На позиціях досить тихо, та раптом чути вибух. Наймовірніше, прилетіла реактивна граната. Вогневу точку бойовиків наші бійці прострілюють у відповідь. І саме з цієї конюшні ведуть вогонь в нашому напрямку. Бойовики ж випускають міну, проте, на наше щастя, вона не розривається. Вона не розірвалася. Тобто це може стверджувати ще одне, що наша війна на Сході використовується Російською Федерацією для утилізації набоїв. Утилізувати їх набагато дорожче, ніж випустити по нам. Через ворожі атаки потерпають і мирні жителі. Зривними. Попали прямо по криші, дом загорівся. Приїжджали пожежники з другого разу, їх визвали, приїхали, коли не було, не перестався вестися вогонь. Його почали тушити, ну потім опять з сторони конюш почали сюди стріляти. Військові розповіли, будинок належить бойовику. Нам місцевих мешканців доповіли, що цей згорівший дом противника, який час воює за Донецьку Народну Республіку. Я все-таки думаю, що це Божа кара, все-таки є Бог на світі, який наказує людей за їх поступки. А лише за кількасот метрів звідси гуляють діти. Немов би й немає ніякої війни. Для фронтової Мар'їнки така реальність уже перетворилася на норму. Анастасія Старовойт, Руслан Смещук, Андрій Ярковий та Руслан Ревюк. Новини, телеканал Інтер. Сьогодні у Мінську має розпочатися чергове засідання тристоронньої контактної групи. Ключовою темою зустрічі стануть українські заручники в Росії. За словами Ірини Геращенко, українська сторона готова до компромісів у цьому питанні. Проте від Москви немає жодної відповіді щодо обміну українських бранців на росіян. Немає відповіді і на ініціативу щодо зустрічі омбудсменів у Мінську під час засідання тристоронньої контактної групи. Військова техніка у центрі Києва і десятки прикритих вулиць. Напередодні ввечері на Хрещатику відбулася репетиція параду до Дня Незалежності України. Спершу військові продемонстрували новітні українські бойові системи САУ «Богдана», ракетні установки «Вільха» та «Верба» і показали американські протиракетні комплекси «Джавелін». Цьогоріч святкування приурочили до ще однієї дати – 100-річчя відновлення української незалежності. У параді візьмуть участь 4,5 тисячі вояків, 250 одиниць бойової техніки, а також військовослужбовці з 20 іноземних держав, переважно з країн НАТО. Будемо старатися, щоб все вийшло гарно. Будемо старатися для них показати їм вищий клас, що наша Україна цього варта. Велика підтримка від людей, настроєння. Більш таке захватуюче і плюс. Не знаю, да, що додати. Багато емоцій переповняють перед тим, що йде велика техніка і дуже багато буде знімати страх, паніка. Якби так. Такого більш нічого. Да, все хорошо. Машини настроєні, все отлично. У Харкові поліція встановлює особу нападника, який відкрив стрілянину в центрі міста у ніч проти понеділка. Нагадаю, невідомий увірвався до будівлі міської ради і тяжко поранив охоронця, а потім убив 29-річного патрульного, який прибув на виклик. Про все докладніше в матеріалі наших кореспондентів. Вночі поліцейські отримали відразу два виклики. Один – від водія іномарки, який зупинив машину біля світлофора, а невідомий з тротуару відкрив по ній вогонь. Невідома особа здійснила постріли в автомобіль «Шкода». В автомобілі знаходилось дві дорослі людини та ззаді маленька дитина.
Другий дзвінок від охоронців міськради. Постріли на вулиці вони прийняли за вибухи петард. Відчинили двері, а на зустріч іде чоловік і стріляє. Одного охоронця тяжко поранив, решта двоє встигли втекти. На цих кадрах видно, як нападник, вистреливши, ховається від поліцейських за рогом. Потім швидко виходить, переступає через пораненого охоронця і цілить по копах. Були отримані вогнепальні поранення вказаним поліцейським. При виході на вулицю він був поранений іншим поліцейським. Нападник помер на місці. Поранених охоронця і поліцейського забрала швидка. Був доставлений фактично в стані клінічної смерті і спасти його не вдалося. Охранник горсовіту, він в тяжкому стані. Особу нападника ще не встановили. Йому близько 50 років, прийшов з двома світлошумовими пістолетами, переробленими під бойові. У його крові вже посмертно експерти виявили 2,4 проміля алкоголю. Це досить сильне сп'яніння. У слідства три версії. Вбивство вчинено на підставі особистих неприязнень до міської ради або до охоронної структури, яка здійснила охорону адмінбудинку. Можливе привернення уваги до своєї особистості, да, з метою якихось вимог. На приспущених прапорах біля будівлі Нацполіції жалобні стрічки. Загиблому інспекторові патрульної поліції Дмитру Кирієнкові було 29. Це була дуже відважна людина. Залишилася дружина 91-го року народження, Анна Кирієнка, та невеличка донька, їй майже 2 роки, Ніколь. Родині загиблого поліцейського в мерії виділили 100 тисяч гривень допомоги, а співробітники міськради здають кров для свого пораненого колеги. Магда Кривя, Світлана Шикєра, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. У Європі зафіксували рекордний рівень захворюваності на кір. Україна серед лідерів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, упродовж першого півріччя 2018-го на кір занедужала 41 тисяча людей. З них близько 20 тисяч в Україні. Решта у Франції, Грузії, Греції, Італії, Сербії та Росії. Європейська комісія занепокоєна тим, що 3 країни з найвищими показниками захворюваності є членами ЄС. Причиною такої невтішної динаміки називають недостатнє вакцинування населення. В італійській Калібрії через зливу загинуло щонайменше 10 людей. Сильний дощ затопив ущелину, де саме прибували туристи. Врятувати вдалося 18-тьох. 6 з них травмовані. Серед постраждалих – 10-річний хлопчик, у якого переохолодження. На момент повені в ущелині було 3 туристичні групи. Тож точну кількість жертв ще встановлюють. У службі цивільного захисту кажуть, щоб знайти усіх постраждалих, потрібен час. Стрілянина у лондонській підземці. Напередодні пізно ввечері невідомий відкрив вогонь на станції метро Кінзбері. 3 людей отримали поранення, вони у важкому стані. Нападника розшукують. Поліція оточила місце інциденту, прилеглі до метро автошляхи перекрили. Правоохоронці не пов'язують напад із тероризмом. До 506 зросла кількість жертв землетрусів на індонезійському острові Ломбок. І ця цифра може збільшитися, адже під завалами, ймовірно, ще лишаються загиблі. Нагадаю, острів Ломбок трусить від липня. Останні 2 потужні землетруси сталися цієї неділі. Загалом стихія зруйнувала понад 74 тисячі будівель. Свої домівки мусили покинути майже 450 тисяч мешканців. У лондонському аеропорту Гетвік інформацію про рейси пишуть маркером на дошці. На одному з найбільших литовищ британської столиці стався цифровий збій. Відмовили екрани північного та південного терміналів. Через це кілька пасажирів пропустили свій літак. Щоб уникнути інших незручностей, працівники встановили в центрі аеропорту білу дошку. І на ній вручну записують дані про рейси. Винуватець несправності системи IT-провайдер литовища. Керівництво обіцяє найближчим часом усе виправити. Поки що це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.